знущання, приниження та цькування слабших. Все це – прояви булінгу. На жаль, подібні прояви фіксують у багатьох освітніх закладах. Борються з ними різними методами. Директорка Рівненського ліцею номер 1 Людмила Грекул каже, організовують профілактичні бесіди, тренінги. Для нас дуже важливо, щоб це було постійне формування дружніх стосунків, щоб було покращення ментального здоров'я під час війни, це дуже важливо. І насправді завжди старшокласники роблять заходи з молодшими дітьми, тобто знову ж таки показуючи свої дружні стосунки. Щоб залучити менших та старших учнів до інтерактиву, проводять флешмоби. З 2024 року в освітніх закладах Рівненщини працюють офіцери Служби освітньої безпеки. Їхнім завданням є перешкоджання проявам насильства та булінгу. Саме головне – наладити з ними якісь дружні відносини для того, щоб в майбутньому вони не боялися і розуміли, що їх захистять. І вони знали про це. І в першу чергу це наша основна задача як поліцейських, а саме поліцейських освітньої безпеки – це попередити. Попередити факти вчинення булінгу в шкільному середовищі, щоб саме це шкільне середовище було безпечним. В ігровій формі дітей навчають поваги один до одного та прояву позитивних емоцій. Обніми найкращу друга подружку. У школах встановлюють камери відеоспостереження, що дозволяє розглянути та вирішити конфлікт у перших його проявах. Говорити про булінг та насильство в освітніх закладах потрібно не тільки з дітьми, а й їхніми батьками, переконана Людмила Грекул. Перший порядок реагування на випадки булінгу – це те, що мають розуміти батьки, як вони можуть звернутися, якщо це можна звернутися. Друге, обов'язково є план заходів, щоб ми розуміли, що ми працюємо не тільки з педагогічними колективами, не тільки з дітьми, але й з батьками. І у нас є такий порадник для батьків. Як тільки батьки десь, можливо, зрозуміли, що діти можуть бути жертвою булінгу, як для цього реагувати, що дітям треба зробити в таких випадках. За прояв булінгу чи насильства школяр може звернутися за допомогою до адміністрації закладу, класного керівника, психолога, офіцера Служби освітньої безпеки. Варто додати, за булінг передбачається цивільна, адміністративна або кримінальна відповідальність. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.